Сила – це те, що рухається вперед, суходолом, водою. Ми створюємо свою перевагу. Там, де ще вчора були межі можливого, сьогодні цей рух неможливо зупинити, бо за кожною машиною щире серце і світлий розум. За кожним рішенням досвід цієї війни, яку розпочали не ми. За кожним кілометром шляху одна мета – захистити своє, наші дороги, наші міста, наше небо, наше право жити вільно на своїй Богом даній землі. Українська сила сьогодні має різні форми. Вона жене вперед, пливе, летить. Вона бачить далі, діє швидше і знаходить шлях там, де, здається, його немає. Бо незалежність – це наша міць, наш захист, наша свобода.